вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». О 6-й годині на вулиці Фабричній у Тернополі трапилась дорожньо-транспортна пригода, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, водій таксі заснув за кермом і врізався у стовп. Він віз священника. Пасажир травмований. Його госпіталізували в університетську лікарню з черепно-мозковою травмою і струсом мозку. Зараз наші кореспонденти намагаються дізнатися більше у патрульної поліції. На марш за права тварин, який відбувся у Тернополі, прийшли понад 100 людей. Про це повідомила співорганізатор заходу Алла Ляпандра. Акцію організували, щоб привернути увагу до захисту тварин, повідомила Алла Ляпандра. Як все відбувалось, бачила Марта Журавель. Учасники маршу збираються на театральному майдані. Тернополянка Ірина Башта прийшла на марш із Дорою. Пса півтора роки тому збила машина. Зараз нею опікуються волонтери благодійного фонду «Вірні друзі». Вони зібрали кошти на інвалідний візок та лікування. Дора дуже комунікабельна, дуже любить тварин і людей. На диво, коли я познайомилася з нею рік назад, то я просто була шокована, що вона настільки відкрита. І перший раз побачивши мене, просто так облизувала мені лице і руки, ніби вона мене знає все життя. Це тернополянин Євген Супруненко Іруна. Два роки тому чоловік взяв пса із притулку. Її збила машина і тому вона залишилася без лапи. Вона до нас вже така попала. Ну, скажімо так, ми дуже вдячні тим людям, які, скажімо так, надали їй там можливість володіти такою собакою. Собака дуже добра. І бачите, в принципі, навіть відсутність лапи не перешкоджає їй абсолютно там бути як інші собаки. Вона дуже швидко бігає, вона може перестрибнути півметрову якусь огорожу. Перше насправді прийшли на такий марш, але прийшли, напевно, якраз через те, через що всі прийшли, через тваринок. Я взагалі не можу дивитися, слухати і читати ті новини, коли над тваринами знущаються люди. Я взагалі не знаю, як. Безмістовне знущання просто над тваринами, яке відбувається в країні. І зараз це дуже актуальне питання, і треба його піднімати, тому що люди жорстокі. На марш за права тварин прийшла продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Биндас. Треба трошки просто виправляти ставлення суспільства до братів наших менших. Ну, звичайно, що нас посилили відповідальність за жорстоке ставлення до тварин, але на практиці притягнути когось до відповідальності фактично нереально. Дуже-дуже багато є моментів. Ну, сьогодні, тому сьогодні я тут, і зрештою, в мене теж є вдома тварини, яких я забрала з вулиці, і таких тварин, яких я забрала з вулиці і кудись потім прилаштувала вже за кілька останніх років, кілька десятків. Ініціатором маршу є всеукраїнська організація UA Animals та у Тернополі благодійний фонд «Вірні друзі». Координатор акції Алла Ляпандра розповіла, що учасники виступлять із 8 вимогами до влади. Марш висуває перед собою 8 вимог. Це такі, як заборона пересувних цирків, дельфінаріїв, заборона хутряного виробництва, заборона тестування на живих тваринах, заборона експлуатації тварин для жебракування, фотографування, внесення диких тварин України до Червоної книги і так далі. І стосовно переліку цих вимог, в нас буде підписаний в кінці маршу «Універсал», який буде переданий до Києва. І, власне, вже потім так само зроблять інші міста України, і це буде передано до Верховної Ради. Зараз ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. За кілька хвилин тут стартує колона людей, які вийшли за захист прав тварин. Вони прямуватимуть вулицею Замковою до Листопадової. Під міською радою захід завершиться. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, марш за права тварин у Тернополі відбувся вдруге. Загалом цьогоріч одночасно на нього вийшли 20 міст України.
Сьогодні о 10-й годині у Кременці відкриють центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії». Про це нам повідомила керівник товариства Алла Андрущук. У програмі відкриття, презентація закладу, виступи делегацій з Німеччини, Польщі, України, представників благодійних фондів, представників церков та громадськості, які долучилися до створення центру. У центрі лікарі-терапевти і педагоги з Польщі 2 дні працюватимуть з дітьми з інвалідністю. На відкритті будуть наші кореспонденти. Дивіться пряме включення з місця події в новинах о 13:30. І на цю пору у мене все. Побачимось о 8:30.